Привіт! Раді вітати вас на телеканалі Віка. В ефірі Країнка-цікавинка. І ми її ведучі Катя і Гоша. Катя, я коли виросту, хочу стати спелеологом. А що робить спелеолог? Досліджує печери. Ух ти, я і не знала. В Україні є печера, вона називається Оптимістична. І її довжина аж 250 кілометрів, уявляєш? Як цікаво! Та я пропоную трохи перепочити і подивитися мультфільм.